Всім привіт! І сьогодні я купила такий унітаз і давайте його розпакуємо. Давайте розпакуємо його. Я купила такий унітаз. Я його вже розпакувала, давайте відкроємо. Ну, це, коротше, слайм тут. Отакого він гарного зеленого. От і що? Такий є і такий. У моєї сестри. А ще одної моєї сестри теж такий зелений слайм, вона зайнята. От такого він кольору гарного. От у моєї сестри такий і ще отакий. І ще одної моєї сестри такий же зелений, як у мене. Я розпакувала. Всім бай. Пока.